Христос Воскрес, дорогі телеглядачі! Раді вітати вас на передачі «Духовне джерело». Темою нашої передачі – різниця паломничества і екскурсій. Гостем передачі є сучасний тесар архімандрит Василь. Ми раді вітати вас, дорогі отчі! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! З перших століть християнство здійснювало паломничество, похитворюючи до святих місць для поклоніння. Паломництво – це духовна праця, спрямування, очищення душі. Ще в IV столітті прикладом паломництва показала свята цариця Єлена, яка побувала у Єрусалимі. Термін «паломник» – західного походження, який являє собою скорочення від слова «пальмовик». Пальмовик – це той, хто несе пальмове віття, що маємо на увазі людей, які несли пальмову віт і брали участь у хресній ході вербної неділі. На вашу думку, всечесний отче, що ж таке паломничество? Ну, як ви сказали, отче, дякую за запитання. По-перше, дякую, як ви сказали, що в першу чергу паломництво – це є труд. Це є труд, який бере на себе людина. Людина, котра має релігійні почуття, яка здійснює своє паломництво заради якоїсь релігійної, скажімо, духовної мети. А основна релігійна і духовна мета у кожного християнина – це є покращення свого стану духовного, це є путь до спасіння. І паломництво – це є одна із тих доріг у церкві, по якій люди йдуть, звершуючи чи то дальнє паломництво, чи ближнє, яке б воно не було, воно завжди має на меті покращення духовного стану людини, покращення, скажімо, якихось своїх духовних поглядів, збагачення своїх духовних поглядів. Тому це є тяжкий духовний труд, який людина бере на себе, який людина звершує, як кажуть, во ім'я Бога і собі на духовну користь. Я так думаю. Та, звісно, церковне розуміння паломництва має тісний зв'язок із чинням Пресвятої ікони. Як відомо від отців 7-го Вселенського собору, бажаючи висловити відмінність між ставленням до Бога і до святих ікон, постановили розрізняти два поняття – служіння – латрі латинське і латрі поклоніння і прескінтніс – служіння можливе лише Богу. Поклоніння належить іконам. Такий же принцип і розуміння церковної суті паломничества є святі місця, місця для поклоніння і віддання себе для служіння Богу. На вашу думку, наскільки ж дійсно важливі їздити і відвідувати паломничество? Святі отці ніколи нам не зобов'язували нас до паломництва, але і з другого боку ніколи не забороняли, тому що ми знаходимо своєрідне паломництво навіть в біблійній історії або в євангельській історії, коли Господь наш Ісус Христос неодноразово йшов в Єрусалим для поклоніння на великі свята, і це ми знаходимо в Євангелії, поклонитися, як істинний ізраїліт показав приклад служіння Богу і поклоніння Богу всім своїм послідовникам, найперше своїм учням, а потім через них і всім послідовникам. Тому труд – це є добровільний. Не обов'язково для того, щоб спасти себе, свою душу, кудись далеко їздити. Зовсім не обов'язково. І ми маємо багато прикладів святих наших землі Руської і взагалі святих Церкви Христової, які взагалі нікуди не їздили, а спаслися, тому що жили по вірі і
і по тим заповідям, які були залишені нам Господом. Ну, саме такий приклад, скажімо, Серафим Саровський, котрий майже не відлучався із свого монастиря ніколи, нікуди не йшов, нікуди не мандрував, всі йшли до нього. От, тому, а з другого боку, якщо людина має таку змогу і, звичайно, час має, змогу має, то відвідати, як ви сказали, з метою поклоніння святиням, це є велика справа. Як завжди, паломничество несе в собі і деякі важкості, тому що це воно зв'язано з мандруванням. Іноді, якщо це дальнє мандрування, то воно мало і свої ризики, от, навіть ризики для життя. От, тому, звичайно, що люди збиралися іноді в групи, іноді мандрували самі, іноді в групи збиралися і так йшли до святих міст. От. Тому саме ця робота духовна по поклонінню святим містам, ми її вже знаходимо від початку християнства. Потім, як ви вже влучно замітили, самий Вселенський собор поставив був під час іконоборчої єресі поклоніння іконам, повернув, і ми йдемо поклонитися тим великим святиням, про які ми читаємо і в Святому переданні, і в Святому письмі. От тому прояв цієї роботи духовної, прояв паломництва для християнина є невід'ємною частиною його духовного життя. Я би трошки зійшов, скажімо, з таких загальних понять до більш конкретних, що стосується паломництва у нас на Закарпатті. Якщо брати часи, скажімо, довоєнні, коли Закарпаття і Карпаторуська церква входила в склад сербської єпархії, то поодинокі наші земляки відвідували святі міста. Святі міста навіть відвідували святу гору Афон, святу землю. От і залишили нам записи цих поклонінь і записи цих мандрівок паломницьких. От. Я би сказав так, що для нашої локації, для зараз Закарпаття, якби людина хотіла попаломничати, то, мабуть, достатньо обійти наші закарпатські монастирі, і цього було б дуже-дуже достатньо для того, щоб поклоніння святиням, от, і та робота духовна, яку ми, звичайно, проводимо в паломництві, молитви, поклоніння, бдіння, вона може спокійно звершуватися на території нашого сучасного Закарпаття, маючи понад 40 монастирів на території Закарпатської області, то ми нічим по своїй і в кількісній вимірі, і в якісній вимірі не уступаємо іншим паломницьким центрам, як, скажімо, і Святому Афону, або, скажімо, в Росії, де їздять люди часто на поклоніння святиням. В нас на Україні, навіть якщо говорити про трошки дальнє паломництво, три лаври, до яких ми звершуємо паломництво. Але я повертаюся все-таки до нас, тому що не кожна людина може собі дозволити таку поїздку паломницьку десь, скажімо, на святу землю, або на гору Афон, або десь в Італію, скажімо, до поклоніння.
мощам святителя Миколая або десь в інші міста за кордон, тому що воно має свої матеріальні виміри і воно не всім є доступно. Але я думаю, поїхати в Нанково і поклонитися преподобному Олексію Карпаторуському, або поїхати в Углю і поклонитися преподобному Іву, це є не менш велике і не менш духовне поклоніння нашим святим, або поклонитися тим багатьом чудотворним іконам, які є в наших монастирях, які свого часу були привезені за фоном сюди. От, тому свого роду паломництво ми звершуємо кожен навіть у себе в місті, не виходячи з міста Мукачево, скажімо, якщо ми беремо наше місто, то якщо людина є прихожанином якогось храму, і вона у нас 22 травня свято перенесення мощей святителя Миколая, і ми йдемо в Мукачевський Свято-Миколаївський монастир на свято, це для нас є свого роду паломництво. Ми йдемо поклонитися святителю Миколаю, тому місту, яке є наречено його іменем, де його відчутна його присутність, де ми вже роками, хто живе в Мукачеві, знає, як у монастирі цей несе місію, от ця святиня, до якої ми кожний можемо прийти спокійно, можемо щоденно ходити, можемо ходити в окремі свята, які нам зручно буде, але можемо ходити і звершувати це паломництво. І якщо ми після такого паломництва, після святої літургії, на якій ми присутні, а повна присутність на літургії – це, звичайно, пов'язано з причастям, це є повна присутність людини на літургії, коли вона являється членом і сопричасником Святої Євхаристії. Тому от такі, я би сказав, локальні, маленькі паломницькі поїздки або навіть піші походи до святинь наших, які знаходяться в нашому місті, це вже є теж паломництво. І воно є не менш благодатним, скажімо, паломництво і на святу землю, або, скажімо, на той же Афон, або десь в якісь лаври далекі, де треба їхати. Тому все залежить від стану душі, з якою думкою, з яким станом душі людина йде подорожувати і паломничати. От, тому та благодать Божа присутня в рівній мірі і у нас в монастирі, і така ж благодать Божа може бути присутня в іншому далекому місті, куди ми збираємося їхати. Дякуємо. Звісно, як апостол Павел пише, що душа по духу, вона є християнка. Але, як ви зазначили, це чесний отче, що дійсно паломництво – це є невідмінна частина духовного життя християнина. Але як, щоб не спутати паломництво із цікавою поїздкою, екскурсією? Ну, на жаль, ми живемо у світі, де така мотивація, котра нас преслідує всюди. От поїздки організовуються далеко іноді людьми не церковними. Є такі терміни, як духовні екскурсії або паломницькі екскурсії. От, звичайно, що одне діло подивитися, так сказати, культурну частину паломництва, архітектуру, послухати піснеспіви, музику, подивитися на звичаї народу, який ми там знаємо. Це так сказати, наше культурне збагачення. Але паломництво само по собі – це є збагачення, це є поклоніння. Навіть в староруському терміні паломник називався поклонником. Поклонником, тому що він йшов в першу чергу поклонятися святиням. А поклоніння – це завжди труд, це завжди робота. І зараз ми можемо, скажімо, на протязі тижня полетіти в государство Ізраїль, побути на святій землі, походити 5 днів на святій землі і на 6-й день повернутися і вже бути в неділю вдома. Це нам дозволяє сучасність наша, дозволяє нам такі робити поїздки. От.
раніше люди роками паломничали і обходили, і на святій землі жили роками, тому що хотіли дійсно принести якийсь духовний плод для себе, або якусь мати духовну користь із цього путешествия, із цього паломництва для себе. Тому сучасний світ нам предлагає трошки, так сказати, комфортні такі умови. От. Але, звичайно, добре, коли йде група, де є старші групи, духівник якийсь, котрий може спрямувати цю ж поїздку, це в духовне русло, щоб не зробити з неї суто культурне міроприємство. От, а спрямувати її в духовному плані для того, щоб духовно налаштувати, настроїти людей, розповісти людям, може бути, з духовної сторони трошки більше про це місце, як розказує екскурсовод, чисто географічно, або культурну вартість, або цінність цього об'єкта, до котрого ми йдемо. Тому надзвичайно добре, коли є людина, котра є і котра може спрямувати. Ну, інше, кожна людина по-своєму сприймає це, тому що хтось хоче це поєднати, щоб це була трошки і комерційна поїздка, і духовна. Я рахую, що цього би робити не варто. Бо якщо ти хочеш поїхати і збагатити себе духовно, або щось приобрести духовне, то для цього треба приділити себе повністю для цієї духовної роботи. Тому, як кажуть, не путати праведне з грішним, щоб не, так сказати, не, людина не сходила з цього шляху, властиво, на котрий вона вирішила стати, щоб дістати якесь духовне збагачення у цій поїздці. Ну, а хто бажає просто поїхати культурно себе збагатити, це теж, скажімо, не є заборонено, дозволяється. От, але, як би сказати, може бути, великої духовної користі від цього може й не бути. Але ж все ж таки добре є, коли люди їздять, і коли люди дивляться, і коли святиньки привозяться додому і своїм близьким, і людям. Тому хай Бог дасть кожному паломнику, кожній людині, кожному пілігриму, котрий збирається в таку духовну путь, щоб на першому місці стояло духовне, а потім вже все, що буде інше, от, щоб воно було трошки, як сказати, віднесено в той дальній кутик, а дійсно людина приобрела для себе цю духовну користь, заради якої вона властиво її. Звісно, зараз наш час, як вже було з вами вище сказано, доцільне саме і паломництво пішки, пішою ходою, саме його розуміння і значення. Чи краще поїхати в автобусі, чи піти пішки? Ну, дивіться, як це теж таке питання, я думаю, на котре можна сказати так. У нас в Закарпатті, а якщо брати, скажімо, Мукачівщину і Ужгородщину, то паломництво, яке звершувалося два рази в році постійно між Ужгородом і Мукачевом, це було на Преображенні, з Мукачева йшли в Ужгород, на Цегольню, там це був відпуст, це було свято, було ціломіське свято. От. Ну, люди виходили десь з вечора з Мукачева і вже на ранку були в Ужгороді, або ночували десь навіть в полі, десь переночували собі і далі ранком йшли. І якраз люди встигали прийти на початок богослужіння. От. І на Успіння Пристої Богородиці, в Ужгородці, як правило, Ужгородський район приходив Мукачево, Мукачевський монастир, тому що місто Мукачево празднувало завжди, і це є наше міське свято, Успіння Пристої Богородиці. От, тому в Ужгородці і вже останніми роками ця традиція
слава Богу, відродилася, і є такі у нас приклади, коли з Ужгорода приходить паломницька велика, до 1000 людей приходить на свято Успіння Пресвятої Богородиці, Мукачівський монастир, а наші мукачівці йдуть на Преображення. Є люди, котрі, скажімо, на Жен-Мироносець або на Преображення йдуть в Домбуцький монастир. От. Раніше, коли менше було транспорту, то люди навіть з довколишніх районів приїжджали в Мукачево на свята, пішки йшли. Ну, ще якісь поїзди ходили, електрички, але транспорту так не було, тому йшла протесія з хрестом, з духовними піснями. І це був особливий стан душі. Оце був труд дійсно паломницький, такий труд заради Господа, заради свята, заради збагачення себе. Звичайно, воно може бути фізично було важко йти. І воно так і має бути, тому що до поклоніння, до святині людина має прикласти деякий труд, щоб мати від цього користь. От. Я знаю, навіть людей хворих, немічних, люди брали на себе подвиг, несли тих людей на носілках на свята, щоб людина могла теж бути присутня на цьому святі. Оце був той приклад жертовності християнської, яка була явлена якраз через паломництво до святих міст. Тому це і відрадно, що зараз ці традиції живуть, і вони продовжують бути в нашому народі. Тому хай Господь дасть, щоб і потомкам нашим прискіпилося ця добра справа, щоб і діти наші, і дай Боже, внуки, щоб не забували цю традицію і підтримували. Звісно, не можу не поділитися на підштовхнув Всечеснення та Архімандрить мене на історію, яка відбулася ще студентські роки, коли ми також з благословення владики студентами мандрували пішою ходою. Це вже традиція до Почаївської Успенської лаври. І, звісно, перед тим також тривалі кілометри, піт, жажда, все то мило молоде покоління і тому подібне, воно продовжується. Але при одній зустрічі з однією насельницею монастиря, в якому зайшли, це праведної Анни Істочник, у Нишківці біля Почаївської лаври вийшла старенька монашечка. Ось, і каже, що молодці, каже, дітки, що йдете до Мами Божої, тому що і розповіла історію, яка, каже, відбулася із ігуменею, яка була ще в той час, коли вона була молода, так вона зазначила свої розповіді, що, каже, була така молода, як ви, та приснилася матушці ігумені сон, щоб вона бігла до Матері Божої, тому що вона мала свої певні завдання, свої клопоти сьогодення і тому подібне. Матушка ігуменя, оставшись зі сна, каже, у сні розмовляючи, каже, що не маю можливості прийти до тебе, ось, кажучи, до Цариці Небесної, вона каже, ні, ти бери всю свою сім'ю, тобто свій монастир, і біжи на поклоніння. Бачиш, хто приходить до мене, це є мої діти, а хто, каже, приїжджає, це є мої гості. Знаєте, ми, бувши ще тоді студентами, дуже здивувалися, що дійсно, як так, прийшов же до Матінки Божої. Звісно, ми являємося її дітами всі, але іменно це ще більше надало поштовху, віри і такої емоційної настрою бігти до Почаївської лаври, щоб поклонитися тим святиням, як ви зазначили, що адже це є паломництво, це є, перш за все, удосконалення себе, удосконалення своєї віри, ось прояв своєї віри, яку заповідали ще нам предки, ось, і, звісно, надіємося і плекаємо надію, що наше підростаюче покоління будуть мати таку велику традицію, ось, путешествувати, іти пішою ходою, щоб, перш за все, очищувати свою душу. Ну і, звісно, користуючись моментом, ваше найулюбленіше місце паломничі. Ну, нема в мене улюбленого місця паломництва, тому що, я думаю, з Божої ласки був я на Святій Землі, в Єрусалимі, в Палестині, на Афоні. От, був один раз, більше не хочу. Скажу вам чому. Бо мав таке враження, що не хочу, щоб воно помінялося. Настільки прекрасне, настільки велике і прекрасне, що не хочу, щоб воно затьмарилося, може бути якимись, ну, можуть в дорозі різні бути випадки, скажімо, чудово. І завдячую тим людям, які допомогли мені звершити ці поїздки, брали мене з собою, і надзвичайно велике натхнення було, і велика радість. Так вам скажу,
А інше, хочу повторитися ще раз. Я люблю наші монастирі. Наші. Я люблю піти в наш Мухачівський монастир послужити. Люблю піти в Свалявський монастир послужити. Оці монастирі, де, з якими пов'язано моє дитинство, з якими пов'язане моє життя. Інші монастирі – Ужгородський, Свято-Воскресенський монастир, Домбоцький монастир, Ракошинський монастир. От, я лише брати тут, в окрузі Мукачева, і вже стільки є монастирів, що іноді за рік не вдається все обійти. Змієте, тому я... І ще хочу зауважити один такий момент історичний, котрий звершували теж наші предки і наші дідики і бабки свого часу, ще до війни. Це теж був труд і поклоніння іконі у Маріуполчі. Так, це є центр греко-католицизму, але ікона, до якої ми йшли, то є істинно православна ікона. От тому один із наших єпископів, колись, будучи на кафедрі, коли ми мали з ним поїздку до Угорщини, попросив, щоб показали йому те місце, де колись його батьки йшли до поклоніння, і владику відвезли в Маріуполч. Дійсно, прийняли його як ієрарха церкви з великим почотом, і так як надлежить єпископа зустрічати. Владика приклався до святої ікони. Це було. Каже, я наколись міг побачити те, що бачили мої, каже, і там діди, бабки, куди йшли поклонятися. От тому і в нас є, я кажу, такі історичні міста, до котрих ми теж маємо пам'ятати. Але знову-таки, ще раз кажу, тих монастирів, які в нас в Закарпатті є, я думаю, для кожної людини цілком достатньо і коштів, і часу для того, щоб відвідати. Якщо найдальній наш монастир, то, я думаю, на протязі одного дня можна з'їздити, побути в ньому і на службі Божій. Або в кожному монастирі знайдеться місто і переночувати для невеликої групи паломників. Тому, слава Богу, якщо є в людей таке добре бажання звершувати ці християнські подвиги паломницькі, хай Бог благословляє, каже, і дає їм наснаги, щоб мати якусь духовну користь від цього. А наскільки часто виникають запитання в молоді, питає заникання в люду, наскільки часто потрібно здійснювати іменно паломничество і тримати от межу рівня між паломничеством і культурним якимось? Я думаю, що кожна людина відчуває сама, коли їй треба йти. Вона відчуває сама. Я би хотів поїхати. От є такий в мене якийсь запит душевний, що я хочу поїхати. Ну, хочеш їхати, маєш змогу, то їжай. Їжай, побудь на цьому святому місті. От. Але не просто ходи, кажу, побудь десь, стань собі в храмі або десь сядь собі, посиди в храмі, подумай, порозмишляй про життя своє, як ти живеш, для чого живеш, кому живеш. Тому що такі поїздки іноді спонукають людей до таких думок, до роздумів всяких. І це добре, щоб людина замислювалася, щоб не було таких, яке властиво, скажемо, молоді, а найпаче сьогоднішній молоді, так от безшабашно так от проводити час свій. Тому що найбільше Господь через скорботи кличе до себе, через скорботи. З'являться скорботи, от тоді і появляється таке бажання. О, що би треба, де би піти треба. Ну, от вибирайте тут із наших монастирів. Походіть спочатку до наших, потім можете поїхати трошки далі, вже в Почаю або в Київ поїхати. От. Не обов'язково зразу їхати в Єрусалим, не обов'язково зразу на Афон не кожний поїде. От. Чи їхати десь там.
в інші місця, де великі святині є. Походіть тут. От. Людям здається, що ну, я там всіх знаю, всіх там всі мені знайомі, що обов'язково це має бути місце, де я нікого не знаю, де та наоборот, де тебе знають і десь тобі підскажуть, з кимось ти можеш поділитися чимись своїми роздумами, якимись своїми думками, от, своїми почуттями навіть. І тобі підскажуть, і нема, як кажуть, случайних зустрічей. Господь промислом своїм завжди приведе людину і зведе тебе з тим, хтось тобі щось порадить, і ти щось почуєш. І вже маленький здобуток духовний ти вже отримав, і бачиш, якась і життєва проблема твоя вирішилася. Так що дерзайте. Звісно, звершувати паломництво, звершувати для збагачення своєї душі. Ось. І найголовніше є цікаве повчання і записів древньоруського паломника ігумена Даніїла в 12 столітті, який в паломництві ходив до Святої Землі і став свідком багатьох чудес. На вашу думку, які можна людина може побачити чудеса, щоб вона знову чи повернулася, чи не захотіла туди відвідати? Саме велике чудо, що людина поїде. Оце є найбільше чудо, що людина поїде, що Бог устроїть її житті так, що вона є достойна приїхати на це місто. Це вже є чудо. Тому що далеко не всі можуть. Може, багато людей хочуть, але не можуть піти. Чи не мають змоги. А раз тобі Бог дав обставини і благословення, що ти на це місце добрався, то вже чудо. Якщо ти, а ще якщо на тому місці ти побув, от, і повернувся, і щось в тебе всередині повернулося, і щось ти приобрів якийсь, кажуть, той жемчуг духовний, то вже це вже таке чудо, яке може тільки Господь дати людині. Тому не говорячи вже про чудеса інші, які ми спостерігаємо з ласки Божої щорічно. Сходження благодатного огня, чи там, скажімо, сходження на фаворі фаворського облака, от ці чи повернення, скажімо, на богоявлення Йордану у другий бік, оці чудеса, які звершуються щорічно, які засвідчують нам ласку Божу, що вона дійсно є і от. Але знову таки, що треба починати з малого. Не треба зразу починати з великого, десь їхати в якісь міста далекі десь. Тому почати з малого. От. Тому що ми можемо по віку бути людьми вже зрілими, а в духовному плані ми ще лише починаємо ходити. І нам обов'язково треба руку, котра нас буде вести. От. Руку, котра буде вести. Тому добре поїхати десь в невеличкій групі з хорошим духівником, котрий підтримає, розкаже і духовно підтримає і дасть сили, і розповість все, що потрібно. Тому знайти таку людину – це теж вже чудо Боже. Знайти, збагатитися, і найголовніше, так як було з вами сказано, похвально сказано, що дійсно, якщо щось трішки перевернулося всередині, це вже є чудо, бо адже Господь є серцевидець, є той провідник, який веде кожного із нас цією дорогою, тернистою дорогою, яка, перш за все, має закінчуватися, це біля Царства Божого. Що би ви хотіли побажати, дорогий Отче, нашим глядачам, нашим християнам, які відвідують паломнические екскурсії, які відвідують святі землі, що хочете побажати їм для удосконалення їхнього і для збагачення? Скажу словами Святого Письма. Шукайте Царство Божого, а інше вам приложиться. Звісно. Отже, як ми бачимо, паломництво є дуже корисне в житті людини християнина, оскільки сам християнин знайомиться із самим християнством, пізнає суть Божого буття. Ми маємо розуміти, що паломництво – це є, перш за все, відпочинок для своєї душі, збагачення своєї душі, а екскурсія – це вже просто погляд на те, що пропонує нам цей світ. Бажаємо кожному із вас, щоби
наше життя, як вчиться ще не Писання, що Царство Боже внутрі вас є. Біжімо до цієї пристані, яка називається Царство Небесне.